іграшок. І сьогодні ми його будемо зараз відкривати. Тато, дай ножниці. Як він називається? Він називається Шопкінс. І ні з якої сторони більше немає шовкінців, тільки тут. Угу. Це що у вас, холодильничок, так? І це холодильник. Поламалося. І мама його трохи нам допомогла відкрити. Тільки в мене вже ножниці убились. Тільки наші ножниці Відкривайте. поламані. І сьогодні ми будемо його відкривати. А як ваш канал називається? Бусинки. Ви на каналі Бусинки. І ми зараз відкриваємо такий важкий набір. Як він називається цей набір? Шопкінс. А що там? Шовкінці. І там є Холодильник, так? холодильник. Да. Отакий ось холодильник. Що там є, розказуйте. Там є яєчка. Вони дуже смачні. Їх треба розпечатувати. Давай ножниці. Мама. Ось сьогодні Поля відкриє. Опа. Опа. Оце я тоді переріжу. Давай Арінки тепер. Давай я. Тепер Аріша. Аріша тепер. Я тепер. Ось так. Оце Це ще. ще Аріша. Арінка, а це ріжеться. Оце. Ось так я Так, стоп, відкрила тихо. його. Тихо. Відкриваємо ми його. Тихо. Треба його. Так, ви по одній ігрушечці викладайте і розказуйте, що це. Давай, мама, тут одріж, давай. Ага. В якому місці... Так, ти там Дівчата, барвник. в якому місці ви купили? Черкаса! По вулиці Шевченка. По вулиці Шевченко. Тихо. І треба якось ці наборчики, сумочки вибрати. Ви розказуйте, що в ньому. Там є всякі шокінці цікаві. Тихо, дівчинка. Там взагалі таке прикольне настільки, що навіть серце розб'ється. Так, що тут є? Показуй. Дай мені. Рівненько постав. Давай подивимося. Стоп. Ось надо дивіться. Стоп, Аріна. Аріна. Що? Оце ще забула Ну відкрити. ви ж покажіть, що там. Ось отакі яєчка. Ну-ка, зараз ми його вилупимо. Тут є що у нас? Морозилка, да? Да. Ось сюди шовки. Фігурки Шопкінс є в нас? Да. Яєчка є. Ви ж розказуйте все. Ось отака. Ось така бутилочка. Де яєчка, Поля? Таке морожене з По очереди. клубничками. Це маленькі Шопкінси яєчка, да? Да. Так, що в нас робить морозилка? Так, тихо, не тягни. Не тягни. Усе ж мені мама ножниці. Сейчас Поля, я сама Ось їх ще є відкрию. тут. Що це таке? Це шокінці. Це сумочки, щоб сюди складувати Шопкінсів чи що? Да. Так. Відкривайся на трошки. Вони які? Резинові, да? М'якенькі? Да. Да, м'якенько. А чого ви цього не розказуєте? Я сейчас... Ой. Ти ж покажи, що ти. Ну, виймається. А Покажи, що що ти робиш. Тут є наклеїчки. Отакі наклейки в нас. А ось такі Ну ми їх наклеїчки. будемо клеїти, погоді, треба дивитися на картинку і клеїти. Я вам зараз ще щось принесу. Яєчко одне вилуплюється. Я подивлюся. Так, яєчка це ці маленькі, що були в морозильці, в холодильнику, да? Да. Їх теж треба розпечатати. Але ми не знаємо як. А Зараз мама з папою вам ще щось купили. Ура! Оці шовкінці такі. Ой. Не, треба було те розпечатати все, а потім оце.
Так, що це таке у вас? Піднімай і показуй. Це де ви купили? Показуй. А оце ми купили в епіцентрі ще. Ні, це теж в цьому. Це також в... Дім іграшок. Це в нас що? Фігурки Шопкінс, так? Колекція іще. Наші яєчка трохи порозпадалися. Ну, складай всі на місце. І сьогодні ми їх трохи розкладемо на таку на місце. Дівчата, вже 5 минут. Давайте складайте всі ці яєчка. Складайте яєчка. Яєчка треба скласти на місце. Я зараз покажу, яка мені. Випало. Поля, ти давай показуй, ну що ж ти? Показуй, що ж ти там Яка сама. в мене. Що це? Що це таке? Це я щось непонятне. Ну, вишенька якась чи що це таке? Це якийсь десерт. Ні, це не десерт. На бумажці не написано, як він Давай називається? ми подивимося зараз. Ну скажемо, як він називається. А ось пакетик такий. Мені треба ножниці. І така в наборі сумочка. Є сумочка? Показуй сумочку, Поля. Така сумочка, і там є. І туди можна всовувати всякі штуки. Це джем Джиммі. Джемі його звати. А варінки що? Джем. І сьогодні я його відкриваю. І в мене трошки воно не виходить. І в мене бубли. Зараз я скажу, як це називається. Ха! Я бублик, А ну вкидай бублика в сумочку, влазить він? улазить. Це, ану покажи. Це у нас гамбургер. Гамбургер. Гамбургер? Да. Я Сумочка яка? Покажи. гамбургер. Покажи Ось сумочку. така Потім сумочка. наклейки потім. Кидай в мене. Складайте їх у бургер ваш, джем. Ставте. Бургер. Ось стаканчик є. Такий. Що стаканчик робить? Отакий стаканчик можна в нього всяке кидати. І отакі сумочки, звісно ж, у нас Ну ви ж розкажіть. Для льоду, мабуть. Да, мабуть, я не знаю, що це даже. Ні, навіть не для льоду. Це Тут такі морозилка якось должна працювати. Це такі басунки, всякі, це прикольні всякі штучки. Ви нам виповнили бажання наше. Ось як. Це так стаканчиком підвигаєш і так набрав льоду. Ну, Всьо. а де ж люди? Льод. Десь немає льоду. Став. Ось ж тут яєчко. Отут. Ох, які дивіться, як яєчка вміють робити. А одне плаче яєчко. Вони... Набрав трохи люду? Все, яєчка стоять. Ставте ваші бургери і закончите. А, тобто оця морозилка, вона двигається, так? Да? А ну, Арінка, рубку бери. Так, Ось отак він зможе вміє складатися. Яєчка попадали. Наші яєчка трохи попадали. Складайте всі яєчки, складайте. А скажіть, по якому поводу вам купили Шопкінси сьогодні? Ну, вони такі прикольні були в коробці. Ні, а де вам мама пообіцяла, що купить вам Шопкінси? Нам мама обіцяла в На епіцентрі танцях. купити. Ну, На так. танцях. За те, що ви ходите куди? На танці. І у вас сьогодні було перше заняття. Да. Ми ж І зверху сьогодні стояли. ми його трохи Да. складемо, щоб Підожди, не чекай, Поля. розкидати. Щось вони не хочуть тут стояти. Ну, то вони взагалі стоять і такого. Дай наклейку. Аріна. Тут бач прорізі. Тут пазлики. Ага. Тут потрібно в пазлики вставити. Нижче. Все. Все, стоять ваші, ставте їх у... Холодильник. А льоду тут не було на коробці? Ні, не було. У нас такі шопкінці попалися, а тепер у нас закінчається відео, тепер нужно... Ну, а льоду це є? Нема. Наклеєчки ми потім Льод падає в Мам, стаканчик. я хочу на сумочки. На які сумочки, дівчатки? Треба дивитися на коробочку і приклеювати їх на коробку. Мені треба зв'язочка. Бачите, ось так. Ось так.
закриваємо наш холодильник. А І можна ось я на дивіться, як сумочки? тут нам. Ні, дивись, зірочка отут. В кого зірочка жовта? У Жовта. мене. Отут зірочку жовту клей. Сейчас. Маленьку чи велику? А що тут внизу у нас? Тоже якийсь ящичок? Тут можна щось ложити. Можна сумочки ложити. Ви дивіться. Клей зірочку ось сюди донизу. Донизу. На оцю шухлядку. Ось тут клей. Отак. Тепер у нас. Можна мені? Так, У мене Алінка, є щас ще така подивимося. помадка. Щас, погоди. Подожди, а ну покажи мені. Помадка. Що тут? Ні, це та наклеїчка. А чого ти її розвертаєш до себе? Це полічка. Поля, Ні, тато так знімає. нечесно. Так несправедливо. Ось знімає Арінка тепер цю бумажечку і клей ось тут. Ось тут. Написник? Да. Де? Отут клей. Сейчас. Давай я тобі допоможу. Да. Давай. Опа, отут клей. Нет, ріж. Ну акуратніше, не спіши. Ось так. У мене яєчко. Так, яєчко. Тепер давай клеїти яєчко. Яєчко одне ось тут клеїмо. Ось тут, да. Ось тут. Давай тепер Арінка одне яєчко, друге. Давай. Арішки тепер яєчко. Дівчо, це. Покажіть, скільки у вас наклеєчок? Троє було яєчок. От ви дивіться, які наклейки. Отакі наклейки. Тут були яєчка, ось тут були яєчка. Так, варінки що? Оп, сейчас. Яєчко. У мене тут зірочка. Отаку. Це що, наклеювати на сумочки чи що? Ні, на На холодильник. холодильник? На холодильник. А, і ще одне яєчко. Арішка зняла яєчко? Клею тут поруч. Так, і Поля, да, отак яєчко. Ось так наше яєчко. Так, а що це за бумажки? Яєчко ми приклеїли. Тепер у 6 нас... міні-шопкін. Давай зелененький кружочок знімай. Шоки. Оце. Давай тут. Ось тут клей. Ага. Арінки тепер давай. Давай Що? Арінки. Шишки. Тепер Арінка. Куди? Арінка буде клеїти бантик, зривай. Давай бантичок Бантик, знімай. бантик. Да. Оцей бантик. Так, Ось тут. стаканчик теж. Аріна знімає бантик. Це її Поля, наклейки. угомонісь. Куди бантик? Ну, десь ось тут можеш приклеїти такий уголочок. Да. Тепер нам треба сердечко. Середнє. Тут є велике і є середнє сердечко. Клей отут, поруч. Так. А можна Супер. і мені десь Так, якесь тепер, сердечко? да, тепер давай Арінка буде сердечко клеїти. Яке хочеш. Велике бере. Так, ну давайте ще одне клейте і Да, все. Ні, Арінка, давай ми цю картинку приклеїмо. Ось цю знімай. Ось Да. цю? Те, що на морі? Ні, оцю. Да. Ще приклею одну картинку, а Я те тобі остальне скажу, покажемо куди. просто і все. Ось цю, ось тут. Отут отако приклею. Отут. Отак. Воно. Все. Це картинка кого? Брокколі і Яєчко. Щось таке. чайочок якийсь. Чай- Коктейльчик. Так, Поля, останню наклейку клей. Та якесь таке. Поля, ну ти не в тему її наклеїла. Не Ліна, Так, що, наш холодильник відкривається. потроху. 4 дверки, да? Це магазин. А ми ще не всі наклеїли. Доця, ми будемо ці наклейки до вечора клеїти. Все, кажіть всім. Всім пока! Пока-пока! Пока! І сьогодні ми будемо гратися ним, а ви закінчайте наше відео. Підписуйтесь Підписуйтесь на наш канал і ставте. і ставте лайки на наш Як канал. називається ваш канал? На каналі ви бусинки. І ви дивіться спеціально наше відео.